Біля 18-го будинку на проспекті Миру два будмайданчики. На одному вже майже завершені роботи. Тут замість старих МАФів звели нові – огрядні. Такі ж планують встановити поруч. Для цього звільнили величезну площу під вікнами. Мешканці багатоповерхівки кажуть – вони не проти нового ринку. Але ж його посунули впритул до житлових приміщень. Торік декілька МАФів зайнялися. Якщо пожежа відбудеться знову, постраждати можуть мешканці будинку. Раніше був стелбазар, от це розстояння в ЖЕКі було вказано 20 метрів. Ми просили відступити хоча б 15 метрів. Ні, вони не лізуть під самі вікна. Ну от представте, от стоїть здання, от його поставлять 10 метрів перед моїми вікнами. Що я буду взагалі бачити? Як? Я буду жити в тюрмі. З'ясувати ситуацію ми вирішили у робітників. Щойно вони угледіли камери, одразу почали телефонувати керівництву. Договорились, що із-за того, що ринок слишком близько строїться к жилому дому, то за счет ринку будуть облагораживать перші 6 під'їздів. А ви хто? Робочий. Скажіть, скільки вам років? 16. А де начальник? Зараз він підійде, тому що дзвонили. Тобто він десь поруч? Да, він тут. Чекаємо на виконроба. Аж тут телефонний дзвінок. Юні робітники хапають інвентар і зриваються з місця, а екскаватор припиняє роботу. На майданчику з'являється невідомий чоловік і відправляє техніку геть. Наздогнати його вдалося вже біля паркану. Скажіть, а що тут будується? Не знаю. Чоловіка, схожого на керманича, цим процесом ми таки застали. Але він шкурнув від нас у цю проріху в паркані. Після цього майданчик полишили робочі та техніка. Мешканці 18-го будинку розповідають, ховається забудовник не вперше. За місяць робіт не пред'явив жодного дозволу чи принаймні плану будівництва. А тиждень тому тишком-нишком зрівняв із землею здорові дерева. Перші дерева вони спилили просто ночі. Они втихаря пришли, и они их повалили. Здоровые деревья здесь валялись. Потом они уже их пиляли, выкорчевывали, всякое такое. Деревья мы сажали 30 лет назад, все там, каждый возле себя, этот самый. Но они ж поспиливали, они нас никто не спрашивал. А вон мой уголочек остался, там зеленые цветочки, там все посажено. Это, я думаю, да, не дойдет же до того, чтобы они там еще начали вырубывать. Когда экскалатор начал уничтожать вот полностью зеленое дерево, прямо вот так вот его побил, я уже просто, у меня сердце, я не выдержала, начала звонить опять в полицию, полиция приехала. Але й патрульним жодних документів забудовник не надав, розповідають сусідки. Справу передали слідчим. Вже вони за кілька днів домоглися від забудовника відповіді. Показали документи, дозвіл на початок виконання підготовчих робіт. Але що стосується видалення дерев, дозволу нам ще не показали. Але зараз відбувається ще збір матеріалу поліцією. Ймовірність відкриття кримінального провадження за статтею 246 Кримінального кодексу України – це незаконна порубка або незаконне перевезення, збереження збуту, ну, лісу. Є така. До слова, 25 липня міська рада Дніпра заборонила видалення і кронування здорових дерев під стовпчик. За поясненнями звертаємося до втікача, якого бачили на будмайданчику. Чоловіка ми наздогнали за рогом. Я нічого не рубав. Акти? Чи є? Я нічого не рубав. Я делаю благоустройство. Все. Ми тут буде 4 дерева, або 5 рости, ці лавочки будуть. На такий благоустрій прибудинкову територію обміняла голова ОСББ, впевнені мешканці будинку. Без рішення жильців покомандували, підписали документи. А що вони наобіщали председателю, я не знаю. Вона говорить, там 15 пунктів. Телефонуємо очільниці ОСББ. Та наголошує, із забудовником справи не мала. А я знаю, що це за будівництво. Це покаже такий документ, де стоїть мій підпис. Тобто ви нічого не підписували, так? Я вибачаюсь, я взагалі, мені не дуже зручно розмовляти. Скажіть, а вони вам якісь акти на вирубку дерев показували чи ні? Кинули трубку. Шукаємо принаймні когось, хто відповідає за будівництво. Один з робітників вказує на адміністратора ринку. Він може більше знати, ось Андрій Ліо. Але і для цього чоловіка спортивна ходьба – не порожній звук. Він теж накивав п'ятами. Ви будете цими ларьками керувати чи ні? Ні. Ну ви ж адміністратор ринка нам сказали. Ні, там адміністратор. Ось, пішла туди жінка. А ви можете нас підвести до неї тоді? Пожалуйста, руки приставайте. Поки наздоганяли псевдоадміністратора, нас на телефон зафіксував ще один незнайомець. Мешканці будинку його впізнали. Чоловіка звуть Олексій. Чи є дозволи на будівництво? Удаліть те, що ви зняли.
убегают, ничего добиться невозможно. То есть он сам снимает интервью, не хочет давать. Это, кстати, один из контролирующих. Вот так вот за ними бегаем. Побачити хоч якісь дозвільні документи нам так і не вдалося. Забудовник ними не ділиться. Тож поки поліція веде слідство, направимо інформаційний запит у міську раду. Сподіваємося, чиновники внесуть ясність. Продовження історії дивіться в наступних випусках новин. 9 канал на варті подій. Юлія Бублик, Дмитро Большак, новини 9 каналу.